Триває телемарафон «Наш вибір» 2012 на парламентському телеканалі «Рада». І в нас є гість, це політолог Михайло Погребінський. Вітаю вас, пане Михайло. Вітаю. Пане Михайло, не встигли ви проголосувати, але дуже багато вже з'являється інформації про те, як голосує сьогодні Україна. Зранку, як правило, активно голосують у нас виборці, це пенсіонери, молодь, пізніше прокидається. А є вже інформація, скільки взяли участь? Поки що немає, але от за словами голови Центральної виборчої комісії Володимира Шаповала, то він сподівається, що явка буде надзвичайно високою. Ви його підтримуєте в цих словах? Ви знаєте, я вважаю, що ці вибори мають продемонструвати високу явку, і насамперед тому, що люди, які хотіли б, ви знаєте, зараз є широкий вибір. У нас вперше за, я не знаю, вже багато років ситуація не така, як була, знаєте, або за білих, або за червоних. Тобто, отакої жорсткої поляризації влада-опозиція зараз немає. Є цілий спектр політичних сил, які ви можете обрати, кожен може обрати для себе. І очевидно, що і в самому парламенті вже не буде такого стінка на стінку. Там будуть різні політичні сили, які будуть відстоювати свою позицію. У нас ми, я б сказав би, за крок до переформатування взагалі нашої політичної системи. Так що я думаю, що дуже цікаво і дуже важливо людям піти проголосувати. Я навіть сказав би так, що у деяких людей, ну от вони не бачать вибору, так? Але вони точно не хочуть, щоб хтось потрапив до парламенту. Але немає такої можливості, бо такої стрічки от, немає. От я вам поясню, чому насправді певна можливість є. От припустимо, що якась політична сила має десь на межі 5%, так? Тобто вона має певну кількість голосів за себе, так? І пройде вона чи не пройде, залежить від того, який буде відсоток після того, як буде відомо, скільки людей проголосувало. Тобто треба тих людей, які за них проголосували, поділити на загальну кількість проголосованих. Якщо буде 5%, вони пройдуть. Не будуть, не пройдуть. Це означає, що якщо людей буде більше, що проголосували, значить треба більше голосів за свою політичну силу, щоб вона пройшла. Зрозуміло? Тобто, якщо ви не хочете, щоб якась сила пройшла, і вам ніхто не подобається, підіть голосувати за будь-яку політичну силу, крім цієї. У вас така можливість є. Сподіваємось, почуєте ваш заклик наші виборці. Пане Михайле, от в епіцентрі парламентаризму, як ми сказали, мої колеги, так, ми знаходимося. Ви сказали, що будуть різні депутати, інші депутати, депутати-мажоритарщики. Вони будуть особисто голосувати в сесійній залі, як ви вважаєте? Ну, по-перше, мені видається, що варто припинити ці розмови про особисте голосування і піти шляхом, яким давно пішла європейська парламентська демократія, а саме змінити причину. Яка у нас причина? От люди не всі ходять. То та саме, я от був в британському парламенті. Там третина депутатів в парламенті, але голосування проходить. Що це означає? Там прийнятий порядок, що вважається проголосованим закон і прийнятим, так, парламентом, якщо більшість присутніх за нього проголосувала. От треба це зробити, внести відповідну зміну в Конституцію. І тоді, якщо людина, парламентарій чи фракція зацікавлені в тому, щоб пройшов той чи інший закон, вони самі всі прийдуть і проголосують. Ну, зараз вже рівняється на такий європейський досвід. Так от треба рівнятися на цей досвід і перестати говорити про оці от... Хоча я не проти, щоб зробити систему таку, знаєте, що ти можеш проголосувати тільки своїм пальцем. Це дуже просто зараз зробити, без проблем. Так що можна і це зробити, але головне, мені вдається просто йти шляхом, яким пройшла європейська демократія. Зробіть систему, за виключенням певних конституційних законів, все решта приймається простою більшістю від присутніх. І тоді ми побачимо, важливий закон – повний зал. Не дуже, буде там невеличка кількість, кого більше, той проголосував. Пане Михайле, оця система сенсорне голосування, вона значно дешевша, ніж веб-камери на дільниці, тому що біля мільярда гривень потратили. Це взагалі... Виправдано було в Україні, тому що вже маємо факт, вже бачимо онлайн-трансляцію. Розумієте, чому відбувається отаке голосування чужими картками? Чому? Тому що реально ситуація така, що закон не змінений, порядок, все одно треба, значить, щоб була більше, ніж 226, інакше не прийнято. І саме тому просто люди вимушені, оскільки хтось хворий, хтось там значить, десь відряджений і так далі, за нього голосують. Це не значить, що він би не проголосував.
Це просто означає, що закон у нас неправильний. Треба його змінити, і тоді проста більшість буде вирішувати, буде закон чи не буде. А якщо буде дуже важливий закон, ми всі побачимо, як всі прийдуть, навіть хворі. Веб-камерна дільниця. Веб-камерна... Важливо для України? Важливо. Ви знаєте, ми зараз, ми, знаєте, звикли до того, що легітимація, тобто узаконення чогось, що тут відбувається, ми шукаємо за кордоном. Тобто треба, щоб нам в Брюсселі сказали, що у вас все пройшло нормально. Ми вас похвалили за це. Хоча, звичайно, країна, яка себе поважає, вона насамперед думає про внутрішню легітимність. Тобто, щоб люди, які тут живуть, наші виборці сказали, що все нормально пройшло. Ми самі бачили, ми брали в тому участь. Але ми звикли, знаєте, дивитися на того дядька. Значить, оскільки сьогодні не змінилася ситуація, і нам важливо, щоб той дядька сказав, що у нас все нормально, треба все для того зробити. Треба веб-камери, треба багато людей, спостерігачів. Просто, ну, треба бути чесними, і треба, щоб ці спостерігачі працювали і в Донецьку, і в Львові, і в Чернівцях, і так далі, щоб підхід до всього цього був однаковий. Тому що ми зараз бачимо, що вже є заяви певних представників контролюючих структур, які вже говорять, що погані вибори, недемократично і так далі. Ну, вибачте, вибори ще не відбулися. Тому вам щось може не подобатись. Більше того, вам точно не подобається, що у когось більший рейтинг, у когось менший рейтинг. Але то є волевиявлення українського народу. І з тим треба рахуватися. Так що почекаємо. Я сподіваюся, що той дядько також скаже, що все було нормально. Почекаємо, більш-менш. Почекаємо, пане Михайле, надзвичайно важливо в демократичній країні, щоб люди, які не погоджуються з результатами виборів, могли вийти на акції протесту, чи мітинги, чи просто висловити свою думку, вийти на вулиці Києва. Це заборонено сьогодні, наприклад, в центрі столиці. Це позитивний сигнал чи негативний сигнал до європейських країн? Ми до них так рівняємося часто. Ну, це досить складне питання. Я, в принципі, з вами погоджуюсь, що люди мають право вийти і висловити свою думку. Але ви знаєте, у нас досить така суперечлива історія. 8 років тому сотні тисяч людей вийшли на Майдан і сказали, що їм не подобається результат виборів, треба його змінити. І наш президент віддали прізвище. І оскільки я жив там поряд, то навіть вночі було важко там щось прикорнути, оскільки ми чули: «О, Ющенко, Ющенко, Ющенко». Значить, потім дуже швидко розчарувалися. Але вплив маси людей на те, що відбувалося потім в країні, очевидний. І саме ці люди, ну, хтось говорить, що це є вияв демократії, хтось говорить, що це тиск на суд і так далі. Історія розсудить. Ми тільки знаємо, що люди розчаровані вщент тими героями, які тоді були. Значить, основним героєм насамперед, я б сказав би так. Але я вважаю, звичайно, що люди мають право вийти. У той же час я вважаю, що певні політичні сили, які перед виборами сказали, що ми вже готуємось до акцій, можливо, навіть силових. Ну, це просто антиконституційна заява, в результаті якої я вважаю, що тих людей взагалі варто було б не допускати до виборів. І тому, ну, тут можна зрозуміти, я б сказав би, начальство. Можна їх засудити, сказати, це не демократично забороняти там тут масові збори, але зрозуміти їх можна. Не хочеться мати зіткнень. Михайло Борисович, у нас залишається буквально 30 секунд на завершення нашої розмови. Такі очікування українців, як пройдуть вибори, залежатиме, безперечно, імідж України у світі. Українці, на вашу думку, будуть розчаровані в комусь? Знову ж таки, імідж України в світі. Важливо, щоб вибір, який відбудеться сьогодні, він був важливий для самих українців. А про імідж, ну, нехай також, хто кому треба, нехай той думає. Але українці мають відчути. Вони проголосували, їх вибір враховано. Оце, я дуже на це сподіваюся, і мені видається, що немає підстав зараз очікувати чогось іншого. Дякую. Дякую вам, дуже стисло, але дуже ґрунтовно і проаналізували Прошу. Ситуацію, яка відбувається на дільницях. В день голосування залишайтеся з нами. Телемарафон «Наш вибір 2012» триває. Будьте з нами.